написано приклеить, притиснуть и тримать. Чим болей, тим лепш. Ось так. Усім салют! Привітання, Нестор! Привітання. Ой, добре, що ти прийшов. Ти можеш ось тут потримати машинку? Так, ось тут? Ага, тримаю. Ось так. Тільки моцно притискай, а то і не приклеїть. Ага. Топа, довго так тримати? Тримай, а я покуль пойду. А ти куди? Тримай, у мене важна справа. Топа, ти хутко вернешся? Хутка! Ти тримай мацней! Ага. Сябру допомогу. Буду тримати як можу, каб топу не підвести. Нестор, привітання! Привітання. Допоможи мені, коли ласка. Так, а чим допомогти? Ой, я у шаліку заблитався. А тобі зав'язати чи розв'язати? Зав'язати. А, ну добре. От, почекай. Так. Буслик, подойди, коли ласка, криху ближей. Я покуль руку не могу оторвать. А що з твоєю рукою? Допомагаю топу. Машинку притискаю, каб детальки лепі трималися. Ага, ну Так. зав'язуй. Ай, так, нечто не отрымливается. Буслик, ведай что? Ты можешь крыху потримать машинку, а я покуль тебе шалик завяжу. М? Добре. Давай Спробую. перехопляй. Ось так. І натискай, добре. А я ось так. Так, нечто. Ага. О, Нестор! О, Топа, як добре, що ти прийшов. Мы ж домовлялись, что ты мне допомагать будешь, а ты мое доручение не виконав. Чому не виконав? Виконав. Ми просто з Бусликом помінялися. І він так само попросив мене об допомозі, бо у шаліку заблитався. Ага, значить, просьбу Буслика ти виконуєш, а мою не хочеш. Чому хочу? Просто Буслик прибіг такий бездопоможний. А я першим тебе об допомозі попросив. А я кинувся одночасово допомагати і Буслику, і тобі. А мені вельми хутко. Треба на вулицю бігти, мене сябри шукають. Зараз, Буслик, я усе підправлю тобі. Нестор, тільки твоя сила може допомогти. Так. Притискай, Я тримаю. тому що прийдеться купляти тобі нову машинку. О, ні, не треба новий. Зараз я усе моцно тут натисну. Буслик, Чуєте, мене сябри вже кличуть. А у мене машинка не зможе їхати. А я як почну плакати, так і проплачу до наступної рані. Буслик, не треба плакати. Дітки не повинні плакати. Я прошу тебе, коли ласка. Нестор, покажи, що там у тебе отрималося. Чи добре приклеїлася машинка. Нестор, ні. Спочатку ти повинен не так туго затягнути мій шарик. Буслик, чекай, коли ласка, я зараз усе перев'яжу. Нестор, ні, моя машинка знову відклеїться. Почекай, Тримай Стопа. далі моцно, тому що це сама любимая машинка. Яй, вот що буває, коли одночасово дві справи робиш. Гэта не так просто. Гэта я вам скажу, як за двома зайцями побегши і ні одного не зловить. Нестор, А, а кому треба у першу чергу допомагати? Маленьким чи тому, хто перше попросив? Мені здається, що складане питання. А як ви думаєте? Я думаю, що маленький. Ні, тому, хто був першим. А мені здається, треба допомагати тому, хто без тебе не може обістися. Вось. Я без тебя, Нестор, справиться не могу. Ни шалик завязать, ни гузики зашпилить, ни шнурки затягнуть. Ой. Ой, а я тобі, Нестор, вельми отказную справу доручив. А ти? Ех, не послухав я дядулю добродея. За дві справи узявся, ні одну добре не зробиш. А мені здається, моя машинка в порядку. З нею знов можна гуляти. Нестор, дякую тобі. Коли ласка, Топочка. Шалик мне уже больше не тисне. Дякую. Ох, я вельми радий, що я вам допомог, сябри. Я зараз хутенько удвоє збігаю. Ми з сябрами домовилися своїх годованців на спеціальну пляцовку вивезти і трошки подресувати. Буслик, А? а хто твой годоваль? А я покуль на різні породи собак гляджу. Собі якого-небудь собачку виберу. А, зрозуміло. А як же мультик? Ой, його я пропустити не можу. Ну тоді, може, домовишся на завтра зі своїми сябрами.
Ну, добре, так і зроблю. Давайте глядеть мультик. Давай. Глядім. Глядим. Ех, ну а зараз, сябры, час складаць цацкі, чысціць зубкі, мыць тварыкі і лапкі. І хутенька класціся спаць. Так, і абавязкова пажадайце дабраныш усім, хто побач. І перад сном успомніце самае-самае лепшае за дзень. Жадаю усім убачыць у сне вашых сяброў. Добрай ночы. Бывайце, сябры.